3-4 жовтня уманські медики вторинки отримали заборговану заробітну плату. По міській лікарні це більше 9 мільйонів гривень. 3 жовтня, тобто вчора, медичні працівники отримали очікувану заробітну плату за 2 місяці. Це за август і сентябрь. Хочеться поблагодарити депутатський корпус, Цибрія Олександра Володимировича, фінансове управління за те, що допомогли нам отримати заробітну плату, яка була з затримкою 2 місяці. Та у четвертому кварталі ситуація залишається незмінною. Ситуація ускладнюється тим, що кожен місяць на заробітну плату Умської міської лікарні потрібно 4 мільйони 500 тисяч гривень. Це в місті з начисленням. Медицинская субвенция – это 2 миллиона 930 тысяч. Естественно, не хватает больше 1,5 миллиона денег на заработную плату. У нас остается 4-й квартал, и нам не хватает на каждый месяц 1,5 миллиона гривен на заработную плату. Тобто, якщо не вирішувати ситуацію, борг по зарплаті до кінця року лише по Уманській міській лікарні становитиме більше 4,5 мільйонів гривень. Профспілки готують звернення до голови Черкаської облдержадміністрації Ігоря Шевченка із сподіванням на розуміння та підтримку. Написали письмо, обращення до Шевченка, який очолює губернатора, с просьбой, чтобы он нашел возможность и обратился к премьер-министру, который должен на медицину Умани додатково субвенции дать гроши на заработную плату медикам. И мы на этом еще не останавливаемся. Если только не будет положительного ответа, ми їдемо на Київ. Нагадаємо, що ще 27 вересня депутати Уманської міської ради виділили з міського бюджету більше 15,5 мільйонів гривень на покриття дефіциту коштів по оплаті праці працівникам галузі охорони здоров'я за липень-вересень 2019 року. Всім працівникам вторинки. Загалом за 2019 рік міський бюджет виділив на галузь охорони здоров'я більше 61 мільйона гривень.